Всім, друзі, мирного і спокійного Нового року. Зазвичай ви бачите Петровича в такому образі, коли я дарую вам подаруночки. Але сьогодні я вам розкажу одну казочку, як одна клініка, на мою думку, надала мені неякісні медичні послуги. Тому умощуйтеся зручніше, і казочка починається. Колись давним-давно, 7 років тому, ваш Петрович почав лисіти. І це дуже впливало на його моральний і фізичний стан. Тому Петрович вирішив підзбирати трошки грошей за літо і звернутися до ось цієї клініки по трансплантації волосся. Да, сьогодні, друзі, я вам розкажу, як, на мою думку, ось ця клініка неякісно зробила мені трансплантацію волосся. Тема, яку я підняв, буде цікава для тих чоловіків, які страждають облисінням, чи, можливо, хочу там зробити собі шикарну ось таку бороду. По красномовним їхнім відео і відгукам я звернувся до усієї клініки, написав. Мені сказали, пришліть фотографію своєї лисини, щоб подивився лікар-трихолог. Лікар подивився, сказав, що ситуація в мене така складна, треба пересадити 4200-4500 графтів. Сума за цю операцію буде $2760. Тобто, якщо мені би там пересадили 2000 графтів, то сума була би там $1500. Орієнтовно так. Тому я плюнув на то все, звернувся до усієї компанії. Вони сказали, що треба сьогодні скинути завдаток 5000 гривень, щоб забронювати місце. Я до вечора подумав, обсудив це все з дружиною, кажу, ну все, треба кидати, бо ж черга 2 тижні. Документно пишу акт про завдаток, яка буде загальна сума, який розмір завдатку і яка дата бронювання. Ага, це можна такий акт так. Бронювання. Так. Та повірте, у нас клініка така, що 5000 гривень, ніхто не буде вас обманювати. Я теж думаю, що ви не захочете псувати репутацію, тому що розмова записується зараз у нас. От ми розмовляємо, розмова пишеться. Це як ви теж вже є докази, тому що я ж блогер, публічна людина. Я просто не люблю, коли мене обманюють. Тому всі от такі, які там намагаються мене обманути там якимось чином, то я їх потім висвітлюю в своїх блогах. І повірте, за день вони набирають просто мільйонні перегляди. Перед операцією я здав всі аналізи, які вони просили. Вони переглянули, сказали, що аналізи підходять, все, готуйтеся до операції. В день операції я приїхав, як вони обіцяли, що ми вам надамо подушку. Ну, я чомусь думав, друзі, що це не буде ось така подушка за 200 гривень за тебе, а буде якась там суперкрута подушка. Вони сказали, що у вас буде повний пакет післяопераційного лікування. В повний пакет післяопераційного лікування входить ось такий пантенол. Це не реклама. Далі, що у нас ще, друзі? А, у нас ще є ось така кепочка з Аліекспреса за 100 гривень. Я так думаю, що на літо буду збирати в нього ягоди. Не знаю, як таке можна було за 2500 доларів дати. Далі в нас йде ось такий антисептик. Це кому буде цікаво. Знеболююче. І якась така ганчірка, пов'язка на голову. Це все, друзі, ви отримуєте за $2760. Ну і плюс то, що вам ще пересадять коси на макітру. Далі, друзі, ми підписуємо договір з компанією, де буде чітко, я вам зараз покажу, де буде чітко показано, яке у вас волосся, якщо вони чітко малюють контури на вашій лисині, де вони мають пересадити вам волосся, щоб вам було видно, якого числа все це було. І далі по цьому договорі. На мою суб'єктивну думку, ось цей договір, це просто фейк. Він, ну, я не знаю, я не юрист, я не настільки усвідомлена людина, але коли потім почитав мій юрист, він сказав, що, ну, це абсолютний фейк, я можу ним розпалювати в каміні. І, ну, в мою сторону, як замовника, тут немає ніяких прав. В цьому договорі їхні юристи продумали так, що з них знімається вся абсолютно відповідальність.
тому що договір складав юрист, і ми не можемо змінювати договору. В чому ж суть, друзі, цієї казочки? Мені обіцяли пересадити 4,5 тисячі графтів. А коли після операції я чомусь на другий день запідозрив, що в мене там якась мала кількість графтів, вони сказали, що ми вам пересадили достатню кількість графтів, а яку точно не уточнили. Ні в перший день вони не знали. Сказали, ми вам не будемо казати, щоб не збрехати. Ні на другий день. І я вже коли потім поїхав зі Львова в Хмельницький, то аж на третій день вона мені в Вайбері написала, що в мене 4550 графтів, по типу ще там 50 накинули, щоб мене заспокоїти. Ну, коли, друзі, я звернувся до лікаря, трихолога в себе в місті, вона подивилася і сказала, що тут немає навіть 2000 графтів. І настільки вони все це рідесенько зробили, я вам тут ставлю і фотографії, і скріни, що ви все подивилися, що... Я просто в шоці. Тобто, друзі, я, в мене як була макітра лиса, так і вона буде. Просто воно буде рідесеньке і все. Як вони запевняють, що по їхньому договору і по цьому всьому вони там можуть зробити якусь корекцію і так далі. Ну, в договорі ніде це не прописано, друзі. І навіть ось ці післяопераційні рекомендації, на мою думку, що вони знайдуть будь-яку причину з цих пунктів, що у вас там щось не те. Можливо, у вас алергія. Ага, можливо, там ви не дотримувалися норм. Можливо, ви після операції пішли в сауну. І тому у вас повипадало волосся. Так, да, друзі, в мене ось тут вже появилася лисина. І на маківці там є теж пару залисин, де абсолютно випалося волосся і не росте. Перший день операції, все досить швидко. Раз, два, договір, там все, читай, підписуй туди-сюди, раз, два, підписав і все. Далі сама операція, друзі, триває 5 годин. Вони мені сказали, операція буде тривати 8 годин. Ну, якби там було, напевно, 4,5 тисячі графтів, то, можливо, тривала би вона 8 годин. А так, операція тривала 5 годин, вони пересадили ось ці графти і все. Тепер дивіться, друзі, що вони пишуть в інстаграмі, що чоловіки країни довіряють свою зовнішність. Я довірив їм свою голову на свою голову. Всі фахівці клініки висококваліфіковані і вони гарантують абсолютно комфортну, безболісну процедуру. Так скажіть мені, чому мені так було боляче? Чому мені давали спеціальні м'ячики в руки, щоб я їх стискав в кулаках, що мене не так сильно боліло? Чому? В кожних постах вони вихваляють свого інноваційного робота, який використовують у найкращих клініках США та в Європі. Він обладнаний унікальною системою вилучення графтів, що не має аналогії у світі. Так якого хрена цей робот просто стояв в куту і нічого не робив? Чому мені не робили цим унікальним роботом, який робить абсолютно безболісно? Чому я заплатив $2760 і мені не робили унікальною технологією? Тим паче, дивіться, вони роблять ефективну ін'єкційну процедуру, вона дозволяє зміцнити фолікули і прискорити ріст волосся. Так чому мені це не роблять? Чому інші блогери у вас на сторінці розказують, як круто їм це все зробили, в них росте? А чим я хіровий блогер? Тому що в мене немає мільйон підписників, і я припускаю те, що ці мільйонники, блогери, ви їм робили просто безкоштовно, бартером. Я так і не зрозумів, друзі, до сьогоднішнього дня, це вже пройшло 15 днів, сьогодні 15-й день, чому мені не надали чек про оплату ось цієї послуги і не надали акт, скільки мені пересадили графтів. Тобто вони казали, що мають дати акт, де буде вказано, яку кількість вони взяли, яку кількість пересадили, скільки було якісних, скільки неякісних, акту не дали, чека про оплату не дали. Получається, що в мене немає доказів, немає злочину. Я не можу навіть пред'явити щось. Я абсолютно нічого. Тому що в мене є тільки один договір і фотографія, де в мене маркером намальовано на лобі. І все виходить, друзі. Вам нададуть акт, який, власне, де прописана точна кількість графтів, скільки було графтів нульових, скільки було графтів утилізовано, скільки було одиничок, двічок, трійчок і четвірок. Чому мені не дали чек, мені так і невідомо. Це все відбувалося досить швидко. Швидко підписуємо договір, я
вношу проплату, далі мене стрижуть, швидко передягайся на операцію і все. А після операції просто голова вся в крові, обколяна, розпухша. Я навіть і не думав про це, а на наступний день приїжджаю на перев'язку, а адміністратора вже немає. Ніякого чека ніхто без адміністратора не дає, акт про виконаних робіт вони також не дають, бо то, що одні там медсестри чи лікарі, чи хто вони, а це все вирішує адміністратор. А вона чомусь взяла і захворіла, друзі. Далі я вже поїхав в своє місто, і все, і з того часу мені сказали, що ми надішлемо вам новою поштою. Я кажу, окей, надсилайте. Далі вони кажуть, нова пошта не працює, бо немає світла. У нас немає інтернету, хоча в них є генератор, у нас немає світла, немає інтернету, генератор є, друзі. І так, друзі, два тижні. Вони два тижні почекали, поки це все вспокоїться, і все. А далі роби, що хочеш. Живи з лисиною, роби абсолютно, що хочеш. Так ось, якщо завтра прилетить ракета чи куля мені в голову, то я хочу лежати в труні, і щоб в мене була шикарна шевелюра. І мені байдуже на всіх, хто там що думає. Я просто захотів це, я збирав на це кошти, і я хотів, щоб в мене реально було густе волосся. Навіть якщо в мене буде куля в голові. Ось така, друзі, вийшла казочка для облисівших чоловіків. У мене є вся переписка, у мене є всі записи дзвінків, але в мене немає документів, розумієте, скільки мені пересадили волосся і скільки я за це заплатив. Тому я не можу ні звернутися, ні в суд, нікуди. І вони про це знають. Вони на це все розраховують, друзі. Так що, ось така, як казав дід Панас, херня малята.